Мобілізація в Україні, чи можуть вручити повістку водієві за кермом? Адвокат пояснив, чи можуть представники ТЦК зупиняти водіїв для вручення повісток або вручати їх на парковках. Чоловікам за кермом також можуть вручити повістку. В Україні триває вручення повісток військовозобов'язаним громадянам. Багато чоловіків вважає, що за кермом автівки можна уникнути цієї процедури. Адвокат-адвокат юридичної компанії Рієко і партнер з Катерина Аніщенко пояснила, чи мають право представники військоматів вручати повістки водіям на паркувальному майданчику або зупиняти транспортний засіб із цією метою. Суттєвих змін від початку війни законодавство не зазнало. Місце вручення повісток жодним нормативним актом не встановлено, говорить юрист. Згідно з українськими законами, повістка має бути обов'язково вручена особисто в руки адресатові. Це означає, що повістку слід вручити безпосередньо в руки чоловіка, якому вона адресована. Вручення в автомобілі на паркувальному майданчику не є найкращим способом виконання цієї процедури, оскільки можуть виникнути сумніви щодо дійсності вручення та забезпечення права адресата на інформацію, звертає увагу вона. Військові комісаріати мають право вручати повістки на призов чоловікам, які підлягають мобілізації, в тому числі і через поліцію. Якщо працівники військового комісаріату разом з поліцією вимагають від водія відкрити вікно та взяти повістку, це може розглядатися як офіційний процес вручення. Відповідно до закону, повістка має бути вручена особисто адресатові. Якщо водій не відкриває вікно та не бере повістку, це може призвести до негативних наслідків. Наприклад, військовий комісаріат може вжити додаткові заходи для вручення повістки, попереджає Катерина Аніщенко. Вимоги зупиняти автомобіль для вручення повістки немає, однак немає і прямої заборони так чинити, відзначає юрист. Офіційні представники, працівники військового комісаріату або поліції мають право зупиняти автомобілі для вручення повістки. Це відбувається в контексті мобілізації або виконання інших офіційних процедур. Відповідно до закону, повістка повинна бути вручена особисто адресатові, і зупинка автомобіля є одним із способів забезпечення особистого вручення, звертає увагу адвокат. Кого можуть мобілізувати цієї осені? Ми вже писали про те, що мобілізації підлягають. Резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати можуть також військових, які проходили строкову службу офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.